Мої вітання глядачам! З вами на 9 каналі Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вівторок, 29 жовтня. Цей день у Дніпрі буде похмурим, туманним і дощовим. Сонечко прогляне з-за хмар лише по обіді, але ненадовго. Опади з туманом очікуються переважно у першій половині доби, а термометри зафіксують 9 градусів тепла уночі, плюс 10 за Цельсієм у день. Надвечір температура впаде до 6 із плюсом. Вітер у вівторок дмухатиме з північного заходу, його пориви сягатимуть 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться у межах норми, тоді як вологість повітря буде підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині 29 жовтня варто чекати ранкового дощу і туману в першій половині дня. На щастя, в Марганці та Нікополі ледь накрапатиме. Але в небосхилі до вечора пануватимуть суцільні хмари. І лише в сутінках трохи поясніше. Вітер тут очікується змінний потужністю 7 метрів на секунду. Повітря майже не прогріється від ночі. Затемна передбачається 9 із плюсом, засвітла 10 градусів вище нуля. Вдосвіта 7-8 тепла, у день плюс 11 за Цельсієм обіцяють в Кривому Розі та Жовтих Водах. Північний вітер у цих містах набуде 8-метрових поривів, а в небокраї буде хмарно з проясненнями. Така ж перспектива чекає і на північні куточки області. Вітер у Кам'янському, Новомосковську і Павлограді розженеться до 7-8 метрів на секунду, а температура коливатиметься від нічних 8 до денних 10-11 тепла. Нагадаю, тумани з дощами у першій половині дня чекають на всю Дніпропетровщину. Атмосферний тиск буде комфортним, а вологість повітря підвищеною. На цьому завершую свій прогноз. Побажанням міцного здоров'я усім вам. Бережіть себе та близьких, одягайтеся тепліше і пильнуйте погодні зміни разом з дев'яткою. Побачимось уже за добу. На все добре!